Понад 300 тисяч заяв на компенсацію за знищене російськими військами житло вже подали українці. На що вони можуть розраховувати? Про це будемо говорити з Наталією Козловською, заступницею міністра розвитку громад, території та інфраструктури. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітання! Вже завтра народні депутати мають остаточно ухвалити законопроект щодо механізму компенсації за зруйноване житло. Як змінився документ перед фінальним голосуванням і чи досі основним механізмом компенсації залишиться житловий сертифікат? Ми б не назвали це основним механізмом компенсації. Ми називаємо це механізм, завдяки якому громадяни, житло яких зруйновано, зможуть придбати собі житло на заміну на території України в будь-якому місці, де вони висловлять бажання це зробити. Тому законопроект, відповідно маючи велику кількість поправок, зазнав змін, і він передбачає компенсацію як за пошкоджене житло, так і за зруйноване. І за зруйноване передбачається надання фінансової можливості шляхом видачі сертифікату громадянам самостійно придбати житло в тому місці, де вони захотять, і зробити вони це можуть майже зразу після отримання сертифікату. А що представлятиме собою цей сертифікат? Йдеться про гроші конкретні, чи це все ж таки, як це буде виглядати? А сертифікат – це документ, який підтверджує зобов'язання держави заплатити за договором, який буде укладатися між людиною і власником житла, який його реалізує, оплату за цим договором. Тобто держава просто сплатить за договором за те житло, яке вибере громадянин. Тобто якщо в нього було житло, наприклад, зруйновано в місті Харкові, і він захоче придбати житло в місті Харкові, він його сам шукає. Або це нове житло, або це житло на вторинному ринку, або це житло в іншому населеному пункті. Ну, тому що у нього, наприклад, діти десь проживають в іншому місці, і він вирішить переїхати. Він дивиться, що є на ринку, вибирає самостійно, що це. Це введене в експлуатацію, або на етапі введення в експлуатацію, або вже раніше існуючий житловий фонд. І укладає відповідний договір нотаріальний на його придбання, і держава сплачує за цим договором. А яким механізмом компенсації передбачено от для тих українців, чиє житло було пошкоджено або підлягає ремонту? Тут ми плануємо реалізовувати цей напрямок двома складовими. Перше – це об'єкти, які зазнали незначних пошкоджень і які можливо відновити в форматі поточного ремонту. І тут ми передбачаємо надання компенсації на рахунок, на особистий рахунок власника житла, яке було пошкоджено, для того, щоб він міг оплатити або придбання будівельних матеріалів, або оплату робіт за відновлення об'єкту. Наскільки складною буде ця процедура сама от отримати цей сертифікат? Механізм, передбачений законом, передбачає наступні дії. Ну, по-перше, об'єкт, який зруйнований, органи місцевого самоврядування повинні внести в реєстр пошкодженого або зруйнованого майна. Це обов'язково. До цього реєстру зазначається інформація органу місцевого самоврядування щодо сам об'єкт і документи щодо його пошкодження саме внаслідок бойових дій. Далі комісія перевіряє правоустановчі документи власника, що цей об'єкт належить саме цьому власнику, і компенсація буде надаватися конкретно власнику цього об'єкта, а не будь-якого іншому, щоб не було маніпуляцій. Після цього орган місцевого самоврядування на підставі методики, яка буде затверджена після прийняття закону Кабінетом міністрів, суми компенсації, і зазначає в реєстрі, що цьому громадянину, власнику конкретного житла, нарахована така-то сума компенсації, і автоматично через дію або через реєстр нерухомого майна буде генеруватися сертифікат, який для нього буде означати фінансові зобов'язання держави за сплату того житла, який він захоче придбати. І головне питання, коли почнеться сам процес компенсації? Тут питання двох складових. По-перше, прийняття закону передбачає імплементацію або розробку ряду постанов Кабінету міністрів. Їх буде декілька. Є декілька документів, які необхідно буде розробити як Міністерство інфраструктури, так і Міністерство юстиції. У нас на імплементацію закону 3 місяці.
Тому ми очікуємо, що за 3 місяці після прийняття закону ми будемо мати всю підзаконку, яка дозволить громадянам і органам місцевого самоврядування розпочати процес роботи з громадянами, нарахування компенсацій, генерації сертифікатів. Люди, отримуючи сертифікати, зможуть на ринку придбати житло і так далі. Тобто ми очікуємо, що за 3 місяці сам процес буде запущений. Пані Наталі, от Україна сподівається отримати на відбудову житла заарештовані на Заході російські кошти. Я так розумію, що це основне джерело буде компенсації, фінансове джерело. Але поки на ці потреби в бюджеті передбачено 17 мільярдів гривень від тих активів, які були конфісковані всередині України. Ці гроші на скількох, на яку кількість людей вистачить? І яким чином тоді, хто першим буде отримувати ці сертифікати? Дивіться, що стосується ресурсу, хочу вам сказати, що ми наразі дуже активно працюємо з усіма нашими фінансовими партнерами, скажімо так, які надають допомогу Україні в відновленні. І минулого тижня ми проводили досить плідні перемовини зі Світовим банком, з яким опрацьовували процес компенсації за об'єкти, які мають незначні пошкодження. І в нас є певні домовленості щодо процедури і щодо ресурсу. Я наразі не буду розкривати всіх тонкощів. Я думаю, що тижнів за 2-3 ми вже будемо мати офіційне підтвердження Світового банку, що він буде фінансувати цей напрямок. От і запустимо ще окреме джерело цього, цієї складової на компенсацію. Тому зараз, як тільки ми зрозуміємо, що процедура, яку ми обговорюємо зі Світовим банком, прийнятна, і вони розуміють, як ми це згенеруємо всередині країни, ми її будемо поширювати і на інших донорів для можливості отримання фінансування в цьому напрямку. Тому зараз про конкретну суму велику не буду говорити, але всі розуміють, що ми очікуємо перемовин зі Світовим банком щодо механізму. І я думаю, що про суми тоді нам необхідно буде тільки мати інституційну спроможність їх всередині адмініструвати і зреалізовувати, і людям також. А будуть якісь критерії, хто буде перший, хто отримає сертифікат, хто наступний, чи це хто як зареєструвався? Дивіться, закон передбачає дійсно пріоритетність на отримання компенсації. Тут ви абсолютно праві. І, як ви розумієте, пріоритетність надається, по-перше, військовим. Тобто всі, хто наразі захищає Україну, завдяки чому ми можемо робити з вами те, що ми робимо, будуть мати першочергове право на отримання компенсації за сертифікатом. А надалі пільгові категорії громадян, які мають певні пільги, але їх небагато. Там всього 4 категорії. Всі інші будуть отримувати компенсацію в порядку черговості. Тут я хочу сказати, що наразі вже люди повинні проводити підготовчу роботу. І якщо користуючись можливістю, я хочу сказати, що вони наразі повинні зробити. По-перше, правоустановчі документи на їх житло, яке зруйновано. Їх необхідно знайти і верифікувати, що вони в них є. Це перше, це основне. Далі необхідно, щоб орган місцевого самоврядування, на території яких житло зруйновано, заніс цей об'єкт в реєстр пошкодженого майна. І це необхідно обов'язково зробити. Тому обов'язково звертайтеся до вашої місцевої влади, щоб вона обов'язково ваш об'єкт внесла в реєстр. Це пришвидшить роботу. Як тільки запуститься роботи комісій при органах місцевого самоврядування, більшу частину роботи вже буде зроблено, і комісії зможуть безпосередньо приступити до нарахування. Тому оці 2 складових, вони дуже важливі і необхідно це вже почати робити. Тому я закликаю всіх людей, хто сподівається на отримання компенсації, як за пошкоджене майно, так і за знищене, вже почати робити цю роботу. Пані Наталі, я вам дякую за цю корисну інформацію для людей, які втратили житло через російську агресію. Це була Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури.